Аскольд Крушельницький – журналіст, спеціалізується на новинах, пише для британських видань, головним чином для газети «Таймс». Народився у Лондоні в родині переселенців з Галичини. З 2011 року живе у Вашингтоні. Почав відстежувати війни та конфлікти 1980 року в Афганістані. Я там був, я був як журналіст, я був в групах муджагедів, котрі воювали проти радянського війська. Де ще? В Шрі-Ланка, в Ливані, в Сирії, Нагорного Карабах, всі війни бувшої Югославії. Спостерігав за Революцією Гідності, був у Сімферополі, коли там з'явилися зелені чоловічки, потім у Донецьку бачив захоплені будівлі облдержадміністрації, часто бував на Східному фронті. Цього року приїхав до України 16 лютого, відчуваючи, що повномасштабна агресія Росії неминуча. Я був переконаний, що війна буде, оскільки я слідкую за Путіном вже більше як 20 років і читаю історію Російської імперії. І для мене то було 99% певно, що вони це зроблять. То я зустрів війну 24 лютого в Сєвєродонецьку. Ось як відповідає Аскольд на запитання про те, чим відрізняється нинішня війна від тих, що він бачив раніше. Від часу Другої світової не були такі великі масштабні війни в Європі. І я їх таких не бачив деінде. До Миколаєва після 24 лютого Аскольд приїхав вчетверте. Я зрозумів вже з початку війни, що Миколаїв то є ключове таке місце, що російські збройні сили, орки, їм це потрібно місто, як в великому плані зайняти цілий Чорноморський берег, але це є дорога також, то є ворота до Одеси, і на мене імпонувало, як хоробро, як сильно тут люди відстоювали досить страшні напади. Про існування Дня журналіста, що відзначається в Україні 6 червня, Аскольд не знав. Ми такого дня не святкуємо на Заході, в Британії і в Америці. Я тепер живу в Вашингтоні, в Америці, і там такого свята нема. Мабуть, треба запровадити його. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.